Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія вибухів у Чечні, війна Кремля і Кадирова триває. Кадиров показав, як треба по-справжньому полювати на Конституцію і Кремль. Тепер Путіну треба витертися і відреагувати, пише телеграм-канал «Аристократія». Рамзан оприлюдно пообіцяв помститися двом генераціям на Інгушу, депутатам Держдуми РФ Рівзану Курбанову та Бекхану Барахоєву, а також сенатору Сулейману Керімову, який у цій рок-компанії справжній селебріті, зустрічався із ведучою Тіною Канделакі та балериною Волочковою, а також епічно горів у Феррарі Ензо в центрі Ніцце, де факто кревну помсту Кадирова оголосив верховному диктатору. Трішки перед історією йдеться про комерційний конфлікт за віртуальний торговельний майданчик Wildberries. 99% акцій належить такий собі Тетяні Бакальчук, 1% і чоловіку Владиславу. Вартість бізнесу оцінюється в 7,6 мільярда доларів. Тетяна скочила в гречку з мільярдером Робертом Мірзояном і вирішила поженити, тобто об'єднати її з Мірзояном активи. Отримавши замість сімейного бізнесу розкішні роги, Владислав пав у ноги до Рамзана Кадирова, який на усю Україну пообіцяв повернути за долю малою невірну дружину у сім'ю. Улюбленець Путіна Сулейман Керімов організував Тетяні та Роберту Мірзояну зустріч з Путіним, який її благословив злиття активів та гріховних тіл. Однак Кадиров не кинув спробу відновити честь родини і відправив 18 вересня своїх моральних активістів зі зброєю штурмувати офіса, через що полягло декілька захисників прав жінок в Інгушеції. У результаті їхні родичі нібито оголосили Кадирову помсту в соцмережах. Зараз у Мордорі розігрується показова драма, яка лише підтверджує аксіому Конституції, як і інші закони для безправних лохів, а озброєних до зубів Кадиров за декілька мільярдів доларів здатен очепитися в горло самому бункерному. Я говорю офіційно, я оголошую кревну помсту Барахоєву, який є, якщо він не доведе свою невинуватість з Керімовим Сулейманом, Курбановим Різваном, теж у мене кревна помста. Якщо вони не доведуть, протилежна є свідки, є люди, у яких вони замовляли, питали, за скільки ви можете прийняти замовлення за вбивство Рамзана Кадирова, сказав Дон і додав, що він чеченець-кавказець і своє повертає додому. Ця державно-рейдерська колотнеча межує за міжетнічним конфліктом. Зустрічати тіла вбивці, битих охоронців аеропорту Інгушеції прийшли тисячі інгушів. Мережі бурлять закликами мочити чеченців. Кремль навіть вимагав від голови Інгушеції не допустити конфлікту з чеченцями. Влада очікувано знайшла український слід, а провокатори нібито пов'язані з зовнішніми силами. Наразі ситуація взагалі поставлена на паузу в очікуванні останнього слова від Кремля, та за розвитком рейдерської війнушки державного масштабу варто спостерігати. Міжетнічний розбрат найпростіше розплатити через конфлікти еліт. Агресія Кадирова – це фактично прояв ненависті між Чечнею, Інгушецією та Дагестаном. Попри спроби Кремля ігнорувати тамтешні загострення, вони існують між Чечнею та Інгушецією, суперечка через Сунжинський і Малгобецький райони, адже кордон проведено на користь Кадирова. Сергій Маліков, голова Дагестану, мав сутичку особисто із Рамзаном, коли був затриманий голова МНС Чечні Аліхана Цакаєв за водіння в Дарабандан. Кадирова відправив за ними цілий спецзагін і звинуватив дагестанських поліцейських провокаціях. Малікова, голова Дагестану, відповів, що диверсію влаштували деякі спільні ворги Росії. Певно, Цакаєв набухав ярощ чи Буданов. Республіки також мають територіальні суперечки. Кадиров вийшов із берегів, заявивши про кревну помсту найближчим друзям Путіна і за угоду, яку бункер не саме погодив. В результаті президента вибір невеликий. Або принизити главу Чечні, або себе особисто продемонструвавши всі зграї, що Акела вже не той. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!